Чим хороше мені запам'ятається 2020 рік і що він мене навчив? Важливість живих, теплих, людських відносин. Нам для багатьох було важко спілкуватися деколи з близькими через карантин, через обмеження для подорожей. І я думаю, що багато хто це дуже так зрозумів, наскільки це нам потрібно. I'm more of an introvert, so I like... Я інтроверт, і мені подобається навчатись вдома, де я можу бути разом зі своєю родиною. Раніше, коли я ходила до школи, я часто думала про те, як би хотіла бути вдома. Тепер я бачу мою родину постійно. Це нас зблизило. Рік тому, коли я переїхала до Італії, я не розмовляла італійською взагалі. Але зараз працюю ведучою на одному місцевому інформаційному каналі. Buon pomeriggio, benvenuti al web TG di Fano Inform. Ще одна перемога цього року, коли мій акцент викликає посмішку в інших, я навчилася сміятися над собою, не сварити себе за кожну помилку. One that combines us and makes us... Що нас об'єднує? Is... Так це те, що ми обидві подалися і почали навчання. Я вчуся на фізіотерапевтку. А я на секс-терапевтку. Ми дуже цим тішимось. Ми хотіли з вами цим поділитись і сказати, якщо у вас є мрія, втілюйте її. Цей рік навчив мене вірити в людей. Що б не сталося, в яку страшну ситуацію ти б не потрапив, ти розумієш, що ти не один. 2020 год, як для мене, так і для многих білорусів. 2020 для мене, як і для багатьох білорусів, став роком відродження білоруської нації. Пройшовши через білі випробування, ми зрозуміли, ким хочемо називатися – білорусами. Майже всі наші виступи були скасовані. Ми почали давати концерти онлайн, і відгук був неймовірний. Я достатньо сидів без гастролей, аби нарешті наважитися, і у вересні я одружився. А ще ми записали і видали альбом на День подяки. 2020 був чудовим. Ми розпочали цей рік з церемонією заручень, яка пройшла в Аризоні. Поки ми чекали весілля, Оксана шила маски для лікарні. Дуже пишаюся своїм чоловіком, який керує відділеннями швидкої допомоги, і цього року він отримав таку премію. We got married on April 25th, 2020, at the height of the pandemic in New York City. Ми одружилися 25 квітня в Нью-Йорку, коли вулиці були просто пусті, мали дуже красиву церемонію вінчання, а також ми мали свій перший танець в Централ Парку. У 2020-му, друзі, я навчився завжди бути готовим зробити так. Оп! Але якщо серйозно, то я багато чому навчився. Найбільше, можливо, це цінувати життя, радіти кожному дню. Особливо, коли всім було трошки, мені здається, страшно навесні, тут, в Нью-Йорку, коли пандемія була дуже серйозною. 2020 рік показав мені, я думаю, всім нам, що в будь-які життєві плани саме життя може внести дуже серйозні корективи. І до цих змін потрібно бути готовим. Попри всі невдачі та труднощі, якими проходить людство, добро перемагає зло, ми рухаємося вперед, прогрес, наука, і ми виходимо з темряви. Вчора я отримав першу дозу вакцини проти коронавірусу на роботі. І для мене і для багатьох це таке світло в кінці тунеля, що наступний рік все потрошки-потрошки буде повертатися до звичного нам життя. Тому бажаю всім в наступному році мати багато щасливих, живих, невіртуальних моментів з тими всіма, кого ми любимо. –